Михайло Чугран. Гумореска називається «Автобіографічною». Коли я году мав десь 3, то цигаретлик взяв з зуба. А няня каже: «Не кури!» Взяв ремінь та й убив. Прийшли годи, тепер я п'ю, не промину не одну сукню, паскудно лаю, карти б'ю, натямлю няня і не курю. Проблеми холостяка. Масти в банці лиш на споді, макарони на нулю, солонина на ісході, м'ясо вижу, коли сплю. І пасуляся кончає, і грошини достає, і ще на паленку хватає, а на хліб уже не є.